Здравствуйте! Сьогодні будемо в'язати візерунок павутинка. Це він на зворотній стороні такий, така павутинка. А це вона на лицевій павутинка. Так, починаємо. Кількість петель на спиці ділиться на 4. Плюс 2 кромочні. То це я набрала 36 плюс 2 кромочні, 38 петель я набрала і для цього малюнка. В'яжемо. Кромочну знімаємо. Тепер в'яжемо з однієї петлі. Вив'язуємо 3 петлі. Раз, два, тепер 3 петлі разом лицевою. Так. Тепер 3 петлі з однієї. Раз, два, три. Тепер 3 петлі лицевою. Задні стінки. Тепер 3 петлі з однієї вив'язуємо. Тепер 3 петлі лицевою. Так, задні стінки лицевою. Знову з однієї петлі вив'язуємо 3. 3 петлі разом. Видно вам хоч щось чи ні? Ось. Так. З однієї вив'язати 3 петлі. Так. І так в шахматному порядку в'яжемо. Так, тепер знову 3 петлі разом. Разом лицевою. Тепер вив'язуємо 3 з однієї і з трьох одну. Так. Три з однієї і з трьох одну. Опа. Три з однієї і з трьох петель в'язуємо одну. Задні стінки. Так. З однієї вив'язуємо 3 петлі. І з 3 петель вив'язуємо. З 3 петель вив'язуємо. Ой, що воно в мене. Так. Так. І кромочну. Роботу повертаємо на зворотню сторону і в'яжемо всі петлі, в'яжемо лицевими. Так. В'яжеться все дуже просто. Ось. Може, буде в нас два ряди прив'язано. Так, зараз. Так, всі лицевими в'яжемо. Записує чи не записує відео. Я включила. Не знаю, що вона там пише. Подивлюся потім. Так. І значить, закінчуємо. Так. Лицевими. І кромочну зворотньою петлею. Так.
Роботу повертаємо, в'яжемо наступний ряд в шахматному порядку. Тобто ми починали з однієї петлі, ми вив'язували 3, а тепер ми 3 разом в'яжемо лицевою за задні стінки. Так, ой. Зараз ще раз. Оп. Щось так. Тепер з однієї вив'язуємо. Раз, два, три. Три петлі разом за задні стінки лицевої. Три петлі з однієї вив'язати 3. І так у нас виходить візерунок павутинка. Раз, два, три. Три разом. Так. Знов раз, два, три. Три разом. Раз, два, три. Три разом. Три разом лицевою за задні стінки. Так, знову. Раз, два, три. Три разом. Лицевою за задні стінки. З однієї 3 вив'язуємо. І знов 3 разом. Лицевою за задні стінки. Раз, два, три. Три разом. І знов. Раз, два, три. І закінчуємо ряд кромочною. Роботу повертаємо і в'яжемо всі лицеві. Всі петлі лицеві в цьому ряду знову. Так можна зв'язати і різнокольоровий візерунок. Так. Ось такий у нас зразок. Наступного разу я покажу, як в'язати різнокольоровий. Так. І це у нас виходить ось такий. Це лицева сторона, це виворотня сторона. Ось такий, такий він. Це так, так, щоб було видно. На виворотній стороні теж дуже гарно. В'яжеться просто і швидко. До побачення.